Запалив цигарку і заснув. У селі Оршівці Кіцманського району горів будинок, де проживав Безхатченко. На момент гасіння у будинку рятувальники знайшли його тіло без ознак життя. Причина пожежі – недопалок, який впав на речі мешканця житла. Те, що трапилася пожежа, помітили сусіди, які побачили пожежу вже тоді, коли вогнем фактично було охоплено всю будівлю. Для ліквідації пожежі на місце події було направлено пожежно-рятувальний підрозділ з міста Кіцмань. Рятувальники під час ліквідації пожежі в будинку виявили тіло чоловіка вже без ознак життя. На жаль, через запізніле повідомлення про пожежу рятувати життя людині не було змоги.